У каліфорнійському притулку для людей з деменцією пацієнтів розважає робот Цуцик. Хто вигадав забавку та як вона працює? Дивіться самі. Він охоче лащиться, виконує команди і махає хвостом. Золотистий лабрадор Дженні – нова роботизована подружка мешканців каліфорнійського притулку для людей з деменцією. Вона тут частий гість, проходить тестування. У наших мешканців аж обличчя сяють, коли собачка заходить до кімнати. Вони люблять бавитися із цим песиком. Він грайливий і навіть відгукується, коли його кличуть. Так приємно бачити, як у пацієнтів покращується настрій. Вони усміхаються і розслабляються. Такого песика створив американський підприємець Том Стівенс. 2011 року в його мами діагностували хворобу Альцгеймера. Жінка не могла самотужки доглядати за своїм собакою, і улюбленця довелося в неї забрати. Ця сімейна драма надихнула чоловіка створити роботизованого пса. Він довго вивчав уподобання людей з деменцією та розладами пам'яті. Наша тестова модель оснащена сенсорами. Вона відчуває, де і як її торкаються. Може відрізнити простий дотик від прогладжування, знає, коли її тримають, коли несуть на руках. І якщо зараз ми її перевернемо, вона це добре зрозуміє. Здебільшого сенсори дозволяють їй визначити середовище і реагувати на нього так, якби це робив справжній пес. Дженні швидко завоювала серця мешканців притулку. Це так приємно. Думаю, якби я захотіла штучного собаку, то взяла б саме такого. Такий красунчик, неймовірно, спокійний, махає хвостиком. Дженні, ти хороша собачка. Тестова версія працює на батарейках. Наступні прототипи розробник сподівається оснастити бездротовим живленням. Найпевніше, такі чотирилапі друзі з'являться в продажу вже наступного року. Орієнтовна вартість – $450. Ірина Іванова, новини, телеканал «Інтер».